За 3 секунди від снаряду не сховаєшся. Можна хіба що впасти на землю і молитися. Так про своє життя розповідають мешканці Марганця, які останні 7 місяців живуть під щільними ворожими обстрілами. Будинки мирних жителів від росіян, які гатять з боку тимчасово окупованого енергодару, відділяють 7 кілометрів. Про чергову атаку окупантів люди дізнаються вже коли поряд падають смертоносні снаряди. Днями окупанти знову поцілили у середмістя. Поранено 4 людей. 11-річна дівчинка й досі в лікарні. Ця кров на дорозі в середмісті Марганця 11-річної дівчинки. В неї поцілили осколки російського снаряда. Під вогонь потрапила й пані Олена з подругою, але жінка навіть одразу не помітила, що поранена. Каже, вся увага була прикута до постраждалої дитини. Зразу був вибух, і у мене запекло під плечо. Но мы обратили внимание на девочку, потому что у девочки сразу полилась кровь, у нее пробито вообще 11 лет, ну пробило плечо. І застряла осколок у неї вже в лікарні, узнали в шиї. Окрім дівчинки і пані Олени, постраждали ще 2 жінок. В них осколково-вибухові поранення грудної клітини, плечей, рук та контузія. Дорослі вже лікуються амбулаторно, а дівчинка ще в травматологічному відділенні дитячої лікарні у Дніпрі. Витягнув осколок в палець, це так, якби в Біблію попав. Як вроді Бог відвів. Запам'ятав той день обстрілу і пан Геннадій. Розповідає, коли осколки від російського снаряду прошили його будинок, вони з дружиною обідали. Показує посічену уламками кімнату та абажур і каже, врятувалися дивом. Прильот був в вікно, от це, і потолок, сквозна діра туди наверх. От це над нами ми тут кушали за столом. Торшер улетів к нам в кровать. От, смотрите, які на торшері діри. Як шрапнель. От це, як ми вижили, я сам не знаю. Місцеві зізнаються, часто густо просто не встигають до укриття. Марганець росіяни обстрілюють тимчасово окупованого енергодару. Він за якихось 7 кілометрів через водосховище. Тож снаряди прилітають за лічені секунди. А як ви вважаєте, за 3 секунди можна сховатися? А буває таке, що залп, прильот, а потім пишуть залп, бо навіть воєнні не встигають от нам надавати інформацію. Ця вирва після крайнього обстрілу, розповідає жінка. Ворожий снаряд впав поблизу їхнього паркану. Він увесь посічений осколками. Металеві уламки залетіли й в дім. На щастя, родини під час обстрілу не було вдома. Потрощених будинків та парканів, як решето, у Марганці сотні. Бо місто під щільними обстрілами росіян з липня. Вибиті вікна закривають плівкою та плитами ОСБ. Діряві дахи латають шифером. Хоч якось люди намагаються ремонтувати і побиті уламками снарядів загорожі. Калітка двойна, пробила аж сюди. От, смотрите, які ці саме. От, на 2 були калітки. З цієї сторони він прям вирвало. У Марганці під вогнем російських окупантів й досі живуть понад 20 тисяч людей. Говорять, їхати з рідного міста не збираються. Причини залишитися в кожного різні, але всі як один вірять у перемогу. Кажуть, українці росіянам не по зубах. Я не знаю, що це за вороги такі у нас ужасні, страшні, що вони по мирних жителях стріляють. Українці об'єдналися і молодці, що об'єдналися, тому що зараз як ніколи об'єднана Україна. І різномовна, і західна, і східна Україна зараз всі як одне ціле, тому що вони просчитались з нами, прорахувалися. Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.